ЕРНЕСТ Хемінгуей ФІЄСТА І Сонце сходить, Книга Перша. Розділ перший. Роберт Кон був колись чемпіоном Принстонського університету в середній вазі. Звання, як на мене, досить скромне. Та кон пишався ним. Боксу він не любив. Але сумлінно, не шкодуючи себе, опановував його. Щоб подолати почуття беззахисності і власної неповноцінності, викликані тим, що впринцував видання одного мистецького журналу. Журнал цей почав виходити в Кармелі, штат Каліфорнія, а скінчив своє існування в Провінстауні, штат Масачусетс. На той час кон, якому спершу відводили роль доброго ангела, і ім'я якого на титульній сторінці губилося в списку членів редколегії, став єдиним редактором журналу. Зрештою журнал виходив на його гроші. А сам він потроху приохотився до редакторського всевладдя. На його привез, мабуть, не навмисне подумав я й провадив далі. Вона живе там уже два роки і знає місто як свої п'ять пальців, дуже гарна дівчина. Мене знову штурхнули під столом. Я звів очі і побачив, що у Френсіс робертової дами обличчя кам'яніє, а підборіддя войовниче випинається. А втім, сказав я, можна й не в Страсбург, поїдемо в Брюге чи в Ардени. Кон повеселішав, і під столом мене більше ніхто не штурхав. Я попрощався і рушив до виходу. Кон сказав, що проведе мене дорогу, бо хоче купити газету. Господи, вигукнув він. Нащо ти завів мову про ту дівчину в Страсбурзі? Ти бачив, як змінилася Френсіс? А чого мені на неї дивитися? Яке Френсіс діло до того, що в Страсбурзі в мене є знайома американка. Їй однаково, чи я це знайома. Головне, що дівчина будь-яка. Вона б не відпустила мене і край, не кажи, дурниць. Ти просто не знаєш, Френсіс. Для неї головне, що дівчина буче газету, спитав він. А за що сердитись? Побачимося на корті, сказав він і, помахуючи газетою, пішов назад до кафе. Я постояв, трохи дивлячись йому вслід. Гарний хлопець, а вона, певно, крутить ним, як хоче.